Так. Здається, у нас є дійсно гаряча новина. Так, це гаряча пропозиція від Кока-Коли. Суперціна. Тільки до 20 листопада двохлітрова пляшка всього 3,50. Шукай гарячу наклейку. А ще нова півторалітрова пляшка за ціною літрової. Шукай гарячу наклейку. Поспішай, тільки до 20 листопада. Суперціна. Гаряча пропозиція від Кока-Коли. Шукай гарячу наклейку.